У Смілі відбувся благодійний ярмарок з Великоднем до Великої перемоги. Під час щорічної благодійної акції на підтримку Збройних сил України зібрали великодні смаколики для військових. Незважаючи ні на що, на російського агресора, на те, що у нас продовжується війна, ми сьогодні проводимо такий прекрасний, чудовий захід. Знаєте, хто в тилу, як не ми, зможемо допомогти Збройним силам України. Я хочу подякувати щиро всім освітянам нашого міста, освітянським закладам, керівникам, мистецьким закладам, культурним закладам, взагалі хто, всім, хто долучився до прекрасного ярмарку до нашого, і, звичайно, всім смілянам, які сьогодні будуть насолоджуватися прекрасною атмосферою, перш за все. Дякую хлопцям, які напроти мене, це благодійний фонд «Крила волонтеру», які невтомно, безупинно допомагають Збройним силам України та силам оборони нашої країни. Сьогодні за їхньою участю буде передана автівка, ця прекрасна, яка сьогодні знаходиться на нашому бульварі, яка поїде прямо сьогодні на передову. Тому ще раз всім щирі слова подяки. Невтомно дякуємо силам оборони та Збройним силам України. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Під час благодійного ярмарку весь час лунала пісня. Дитячі й дорослі голоси наших місцевих соловейків створювали настрій, бо українська пісня завжди торкається душі. Це Україна! Відбувається чудова акція. Ми дуже раді, колектив «Заграва», ми раді запрошенню прийняти участь в цьому дійстві. Ми раді тому, що є так багато небайдужих смілян, які донатять, які приймають участь. Скільки багато тут сьогодні усміхнених облич. І я дуже надіюся, я дуже радію тому, що ці люди прийшли підтримати цю чудову акцію. І кошти від неї допоможуть нашим воїнам зберегти своє життя і живими з перемогою повернутися додому. Я дуже на це надіюся. В ярмарку взяли участь всі шкільні, позашкільні колективи, дитячі садочки, заклади культури нашого міста. Майстрині, творчі люди Сміли. Я художниця, я працюю в будинку дитячої та юнацької творчості, тому
Звичайно, щойно почула за таку ярмарку, вирішила взяти участь. В основному тут представлені пейзажі, хоча є мені найбільший, найулюбленіший жанр, мій портрет. Ціни дуже помірні, від 300 гривень, залежно від формату і до 5000. Хто хоче задонатити на ЗСУ і мати чудову пам'ять про це, прошу. А ви портрети і на замовлення пишете, так? В основному я портрети пишу на замовлення, оскільки просто так портрет не напишу. І шукати вас в будинку юнацької? В будинку дитячої та юнацької творчості або ж за номером телефону. Люблю живе спілкування, тож хто хоче, завжди може мене знайти. Також долучились і два коледжі, що діють в Смілі, та Центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. Підтримав ярмарок і дружній колектив Смілянського дитячого будинку-інтернату. Можете випити охолоджуючий напій? Ось дяйка! Ось, я вам тисячу напій. Давайте! Окремо під час ярмарку був проведений аукціон. Лотами стали залишки боєприпасів, перевтілені силою мистецтва у арт-об'єкти. Громадська організація «Крила волонтерів» весь аукціонний виторг спрямує на допомогу спецпідрозділу «Омега». Автівку, що вже вирушила на передову, освятили теж під час акції. Ця неділя – це є вербна неділя. Називається вона «В'їзд Господа нашого Ісуса Христа». 5 травня за новоюліанським календарем ми будемо святкувати Пасху Христову. Це є величні свята, які нас радують і дають нам можливість радуватися перемогою, тому що Господь Ісус Христос прийшов у цей світ заради нас, людей. Він переміг зло, а разом із тим дарує нам життя. Тому ми із надією чекаємо на нашу перемогу. Це є велика радість, коли ця мрія буде здійснена, для того, щоб порадуватися тим, що ми чекаємо першу перемогу, а потім мир і спокій на нашій землі. Це є часточка любові, яку ми можемо передати для наших захисників і захисниць. Наші бібліотечні працівники теж долучились до благодійного ярмарку з Великоднем до Великої Перемоги та напекли пиріжків. Їх теж разом з автівкою вручать захисникам. Ті, в свою чергу, обов'язково поділяться смаколиками із місцевим населенням, що й досі залишається в зоні бойових дій. Загалом вдалося вторгувати і зібрати 147 тисяч гривень. Також плюсуємо дрон, який закупила Смілянська школа номер 12, провівши ярмарок у своєму закладі. І всі ці кошти підуть на підтримку сил оборони України.